Останні 20 років саме стільки не британські, американські науковці відміряли людству далі масове вимирання. Дослідники Стенфордського університету, спираючись на аналіз темпів зникання на нашій планеті деяких видів ссавців, заявили, у 2037 році може розпочатися масове вимирання Homo sapiens, тобто нас із вами. Теперішній час вчені називають шостим етапом вимирання. Під час п'яти попередніх на Землі зникли динозаври та інші види велетенських живих істот. Тепер темпи вимирання, кажуть вчені, у 100 разів швидші, ніж у попередні періоди існування планети, так звані спокійні епохи. Знавці питання хоч і наганяють страху, але стверджують, змінити ситуацію ще не пізно. Треба лише зосередити зусилля на збереженні таких видів живих істот, які під загрозою зникнення, і більше дбати про довкілля.